Вітаю, Славутичан. Сьогодні ми розпочинаємо цикл передач, у яких директори комунальних підприємств будуть звітуватися про роботу у 2021 році. І перший наш гість – Арина Старовойтова, директорка комунального підприємства Агентства регіонального розвитку. Я вас вітаю, пані Арино. І на початку нашої розмови хочу поставити таке досить провокативне питання. Якщо брати роботу вашого підприємства в цілому за минулий рік, яку оцінку ви поставили б від 1 до 5? 4 з плюсом. Оцінка досить висока, тож давайте більш детально розкажемо, з чого вона складається. Так, амбітна оцінка, амбітні плани у нас завжди, амбітні результати. Я сподіваюся, що спробую вам коротко розказати про наші досягнення. І доброго дня ще раз всім славутичанам. І дякую за цю можливість розказати про діяльність нашого підприємства. Але хочу сказати, що вся детальна інформація завжди є у нас на сайті. Офіційний сайт IRR.in.ua. І там безліч додатків. Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Тому ви можете всю інформацію про діяльність підприємства знайти завжди на нашому сайті. Завдання підприємства, вони досить прості, актуальні. Це майданчик для співпраці влади, бізнесу і громади. Тобто ми працюємо для цих наших клієнтів. І це підтримка громадських ініціатив. Підприємство працює у 4 зовсім різних напрямках. Ми передаємо в оренду комунальне майно і забезпечуємо його експлуатацію. Нині на балансі 21 об'єкт. Ми надаємо послуги з проведення технічної інвентаризації. Щорічно нами інвентаризується близько 100 об'єктів, тобто бюро технічної інвентаризації, всі славутичани знають, що воно існує в нашому місті. Ми ведемо роботу з енергоефективності і проводимо заходи з енергозбереження. І нами ведеться моніторинг 31 муніципальної будівлі. Тобто в нас працює департамент енергоменеджменту міського. І ми сприяємо сталому соціально-економічному розвитку міста та регіону. І в нашій структурі працює департамент промоції, розвитку підприємництва, туризму, в якому працює два підрозділи, які прекрасно відомі славутичанам. Це туристично-інформаційний центр і офіс підтримки громадських ініціатив. Загалом працює 27 осіб в нашому агентстві, так і працює, як і в минулому році. І попередній аналіз нашої фінансово-господарської діяльності за 2021 рік, він показав, що ми підприємство ліквідне, платоспроможне і прибуткове. Тому я так амбітно сказала, що 4,5, тому що, в принципі, фінансові показники діяльності агентства, вони досить непогані. Хочу зупинитися на основних таких моментах в діяльності по 4 напрямках. Можна я коротко постараюсь? Так. Значить, я сказала, що ми передаємо в оренду, і це основний спосіб, так скажем, заробітку, прибутку і отримання фінансування для всіх наших проєктів. Ми передаємо в оренду наші приміщення, і у нас на сьогодні діють 313 договорів. Тобто унікальних клієнтів у нас трошки менше, близько 200 унікальних клієнтів. Тобто всі ці люди, вони є нашими клієнтами, це наші підприємці, славутиські підприємці. І основне досягнення, що в принципі 80% площ, які знаходяться у нас на балансі, ми передали в оренду. Все-таки 20% залишаються непереданими. Ми постійно шукаємо нових клієнтів, даємо оголошення про те, що ми готові передати в оренду, але все-таки вони залишаються вільними. І друге досягнення, що все-таки ми повністю перейшли на передачу в оренду через електронні аукціони, тобто через майданчик Прозоро. І тепер це все дуже прозоро відбувається. Зрозуміло, ми консультуємо наших клієнтів. Якщо комусь щось не зрозуміло, ми завжди готові показати, розказати алгоритм, як зареєструвати себе в кабінеті на Прозоро і пройти всі ці процедури. Можуть бути три типи аукціонів для передачі в оренду. І я би хотіла сказати, що середня ціна на сьогодні, стартова така орендна плата, це в центрі міста це 50 гривень за квадратний метр з ПДВ. І на периферії міста, якщо ми можемо говорити про наше маленьке місто, що в нього є периферія, це 44 гривні. Тобто ціна за оренду конкурентна,
конкурентна, вона конкурентна в регіоні. Інший момент, те, що нас більше всього турбує, це сплата за комунальні послуги. Тут дійсно ми маємо проблему і ситуацію, коли вони ці послуги можуть бути дороговатими для наших клієнтів, але говорячи наперед, у 2022 році наше досягнення, те, що ми вдало провели всі торги і маємо сьогодні послуги на тепло, на електрику і воду, і там прибирання сміття і так далі, всі ці комунальні послуги за конкурентною ціною, яку ми досягли за рахунок того, що ми проводили відкриті торги. Відкриті торги або там, ну, торги через систему ProZorro. Тому сьогодні наші комунальні послуги вже в 2022 році конкурентні. Що мене хвилює, те, що, на жаль, наші орендарі не завжди вчасно сплачують за послуги, саме за послуги, будемо говорити, комунальні. Ми ведемо доволі таку складну, багатоступеневу роботу з нашими боржниками. Ведемо досудову претензійну роботу. Стараємося, щоб наші орендарі, наші клієнти не накопичували борги. Але, на жаль, приходиться подавати до суду, до таких проблемних наших клієнтів, які мають борги. Але звертаю увагу, що не потрібно накопичувати цей момент. Завжди можна прийти, звернутися з проханням або з заявою на реструктуризацію боргу. Тобто ми знаходимо завжди такі шляхи вирішення, щоб, повторюся ще раз, не накопичувалися ці борги. Ну, це коротко, що стосується нашої роботи по передачі в оренду. Що стосується бюро технічної інвентаризації, сьогодні ми працюємо швидко дуже, і в нас в бюро працює два досвідчених фахівця, які мають всі сертифікати, і ми акцентуємо завжди увагу, що ми швидко працюємо. Тобто за дві доби ми виконуємо завдання або заміри, або якісь готуємо документи. І це на сьогодні в регіоні, в нашому Славутицькому, будемо говорити так, регіоні, це конкурентна послуга. Тому існують на сьогодні і приватні БТІ, але я би хотіла підкреслити для всіх, хто користується послугами саме нашого БТІ або планує скористатися, у нас сертифіковані всі послуги, тому надійні, надійні. Можливо, трошечки буде ціна коливатися, але ми завжди, ну, вона буде не такою низькою, можливо, як в приватних БТІ, але ми завжди йдемо на, знову ж таки, на зустріч з клієнтом і обговорюємо всі такі моменти, як зробити ціну прийнятною, привабливою для вас. Тому звертайтеся і ми будемо раді надати ці послуги. Що стосується департаменту енергоменеджменту, я сказала на початку, що це 31 будівля муніципальна в моніторингу, і це досить цікава робота. Відслідковує енергоменеджер міста, як економить ресурси, вся структура системи освіти, системи культури, під моніторингом будівлі, окремі будівлі медичної частини нашої. Тому це така кропітка, важлива робота. І в нас енергоменеджер зараз уже новий, нова людина прийнята от на початку 2022 року. Тому з новими силами, з новими такими ідеями, натхненням ми приступили знову до реалізації всіх моментів і всіх проєктів міста. А у міста багато енергоефективних проєктів, в яких наш енергоменеджер також долучається і бере участь. Знову ж хочу сказати про послуги, що вони є, ви можете до нас звернутися, і в нас є все необхідне устаткування, тепловізор і ціни також прийнятні, але ми разом з КП ЖКЦ почали спільний такий проєкт «Енергоефективний Славутич», «Енергоефективне місто», і по графіку ми безкоштовно проведемо тепловізійні обстеження, саме не енергоаудит, а обстеження, які дозволять нам в майбутньому бачити таку картинку, першу картинку,
для того, щоб брати участь в подальших енергоефективних, енергозбережувальних проєктах, подаватися на певні гранти, наприклад, або щоб просто люди знали перші такі висновки, на що звернути увагу в своєму будинку. От, хто хоче цю послугу отримати позачергово, можна звернутися і за зовсім немаленькі, оговорочка попереду, і за зовсім невеликі кошти можна буде отримати її. Ну і найбільша така частина, про що я вам, Таміла, хочу розказати, це наші досягнення саме в стратегічному розвитку і в туристичній промоції міста Славутича, тому що ми поставили собі за завдання, і місто поставило собі за завдання. Це один з ключових напрямків роботи з планом стратегічного розвитку. Це розвиток культури і туризму, саме як ключової складової розвитку економіки міста. Ну, перед тим, як розказати про туризм коротко, я би хотіла розказати про те, що у нас продовжується системна робота з підтримки підприємництва і залучення інвестиційної підтримки. У нас працює інвестиційний портал міста, у нас зроблені відповідні промоційні матеріали, ролики, інвестиційний паспорт. Це все є на сайті, ви можете не тільки дивитися, а й поширювати, можливо, для зацікавлених осіб. Тобто кожен славутичанин може прорекламувати своє місто і таким чином залучити когось для інвестора. Того. Так, інвестора або когось зацікавленого, щоб відкрити, наприклад, бізнес Славутичі. Ми провели в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, класну ініціативу топ-30 улюблених славутицьких брендів. Це в 2021 році набуло класного такого резонансу, і славутичани самі проголосували і назвали 152 славутицьких підприємця, які вони запам'ятали. Це були і ресторатори, і магазини, і різні послуги. Тобто ми визначили для себе, що от 152 ви прекрасно знаєте. Із них ми вибрали по ваших найбільшій кількості голосів 30. І ми з ними провели промоційну кампанію, зробили їм гарні такі рекламні послуги і так далі. Тому ця ініціатива, вона буде продовжуватися, і ми дуже любимо саме славутицьких підприємців, які, не дивлячись на всі виклики, ведуть бізнес саме у Славутичі. Це прекрасно. І також ми проводили в 2021 році бізнес-змагання для учнів. Тобто ми ростимо таких маленьких підприємців, маленьких славутичан, які потім можуть відкрити бізнес саме далі у Славутичі. Хочу акцент зробити на нашій співпраці з Чернігівською торгово-промисловою палатою. Це дуже важливо. І це для тих більше підприємців, які планують вести свій бізнес поза межами України і поза межами Славутицького регіону. Звертайтесь до нас, ми також можемо вам знайти такі контакти і співпрацю з торгово-промисловою палатою Чернігівської області. І класний проєкт, який ми зробили в минулому році і в цьому будемо продовжувати, це перший інвестиційний форум, який ми провели, коли ми презентували бізнес-парк Славутич. Він відкрився, нагадую, в минулому році. Наразі поки що 4 в нас учасника бізнес-парку, але ми розуміємо, що які виклики зараз в Україні, які виклики в економіці України. Тому ми працюємо з зовнішніми нашими партнерами, зовнішніми такими інвесторами більше, ніж зі славутицькими. І пропагуємо, рекламуємо весь час бізнес-парк. Сподіваємося, сміливо скажу, сподіваємося, що буде повністю все зайнято новими бізнесами. Сміливо скажу, що раз на 1.5-2 місяці, можливо, комусь здається не дуже часто, але все-таки до нас приїздять з іншого міста для того, щоб подивитися, прозондувати, так скажемо, всі умови. Зараз покращується ось буквально ось на цьому тижні ситуація там в бізнес-парку з електрикою. Там були певні моменти технічні. Зараз уже ми в стадії, так скажем, вирішення цієї проблеми. І не дивлячись на весь скепсис славутичан, ми все-таки продовжимо планомірно вести цю роботу. І колись, я сподіваюся, що все-таки вона, ну, дасть свої певні результати. А от на нашому інвестиційному форумі
форми було близько онлайн-учасників близько 200. Тому я думаю, що ми зробили класну рекламу нашому першому інноваційному муніципальному бізнес-парку як проєкту. І сподіваємося, що будуть певні результати. Що стосується останнє, перед тим, як перейти до туризму, що стосується досягнень ще для славутичан і для міста Атомників, дуже важливо, що ми продовжуємо позиціонувати себе як місто, супутник Чорнобильської атомної електростанції. І впродовж уже 6 років ми проводимо конференцію «Інудеко». І це потужний міжнародний майданчик співпраці науковців-практиків щодо виведення з експлуатації атомних об'єктів і установок. Тут ми співпрацюємо з усіма можливими нашими партнерами, і Чорнобильська атомна електростанція, і всі інші, які дотичні до теми конференції. І от в минулому році 23 країни світу у нас були учасниками. Тому в цьому році конференція обов'язково відбудеться. Сподіваємося, що не в онлайн-режимі, а вже знову нарешті в Славутичі. Тому цей унікальний досвід Славутича саме з виведення з експлуатації таких об'єктів, як атомна електростанція, так, він позиціонує саме Славутич як такий майданчик для міжнародної співпраці. І в цьому контексті, мабуть, славутичан дуже цікавить, я думаю, наша співпраця з Чернігівською політехнікою. Ви пам'ятаєте цю тему, ми намагалися набрати групу студентів, щоб в нас відкрилася філія, і навіть вченою радою політехніки, Чернігівської політехніки, схвалено положення про навчально-науковий центр Славутич, який функціонує як така невеличка філія Чернігівської політехніки, Національного університету цього. І ми робили певні кроки, щоб набрати групу на спеціальність 123 комп'ютерна інженерія. Але, на жаль, не дивлячись на всі зусилля, підписаний меморандум, проведені відкриті лекції, проведені дні кар'єри, багато всього ми зробили, але, на жаль, вступ ось такий, який він є. Поки що славутичани і інші, адже ми працювали не тільки зі славутицькими абітурієнтами, на жаль, ми не набрали групу. Ми аналізували, ми ведемо роботу, продовжуємо цю роботу. Ось плануємо екскурсії до університету, плануємо відкриті лекції, плануємо дні кар'єри знову. На жаль, за нашою загальною думкою, можливо, ми в цьому році, от що минув, да, в 21-му, трошечки запізно почали цю роботу. Тому ми от зараз вже почали її знову. І ще раз підкреслюю, у міста є можливість дати гуртожиток. Гуртожиток. Тому, якщо у вас є охочі на цю спеціальність, рекламуйте місто Славутич, кажіть, що в нас є така можливість відкрити ось цю спеціальність. Комп'ютерна інженерія, вона така на ринку зараз досить актуальна, затребувана, тому давайте разом рекламувати і розповідати про Славутич. І ще один проєкт, який ми всі дуже любимо, бо він такий душевний, це наш офіс підтримки громадських ініціатив, і в ньому ми підтримуємо всі божевільні ідеї, божевільні ініціативи всіх, хто до нас приходить. Це можуть бути громадські активісти, це можуть бути громадські організації, це можуть бути об'єднання. В нас, наприклад, приходять і проводять свої зустрічі громадська рада з розвитку міста, громадська рада при виконавчому комітеті, громадська рада, навіть молодіжна рада проводить у нас свої зустрічі, бо комфортні умови для них так створені. І от в цьому році, влітку, ми провели класний проєкт, це «Мандрівний квартал». Пам'ятаєте, це був такий в нас бюджету участі. Так, в нас був такий проєкт бюджету участі, де ми придбали певне остаткування для пересувної такої локації. Да? Там палатки, столики, певне обладнання. І от
Це обладнання використовувалося як для проведення барахолок, різноманітних таких виставкових заходів. І також ми проводили впродовж червня місяця, починаючи з Дня міста, ми провели 6 зустрічей в кварталах міста. Розповідали разом з працівниками певних відділів виконавчого комітету і працівниками нашого офісу, як славутчани можуть долучитися до впровадження своїх ідей або до прийняття рішень на міському рівні. Тобто розказували, як їх голос може бути врахований, або як їх ініціатива може бути реалізована. І нагороджували там ще кращих таких активістів своїх під'їздів, своїх дворів. Тобто у нас така була дуже класна, затишна атмосфера. Ми проводили там різні конкурси малюнків, переглядали кіно, мультики. Тобто ми вирішили, що в часи пандемії краще, щоб наш офіс прийшов до кварталу, приїхав до кварталу, ніж ми би чекали у себе в закритому приміщенні, да, відвідувачів. Тому ініціатива класна, вдала. Були і проблемні питання, ми там обговорювали. Наприклад, пам'ятаю, влітку була проблема сміття, вивозу сміття. От, у нас там була така класна дискусія, всі задавали запитання, от поставщику цієї послуги ми запрошували. Ну, тому ця ініціатива класна, і ми її будемо продовжувати в 2022 році, тому активістів запрошуємо з своїми ідеями і приходьте до нас. Останнє – туризм. Туризм дуже класно і потужно, ми привернули на нього увагу, але я зразу скажу, що взагалі криза, оця коронакриза, можна сказати, да, коронавірусу, пандемія на ковід, і, так скажемо, політична ситуація, яка, на жаль, зараз у нас є в країні, так, вона не сприяє розвитку взагалі галузі туризму. Тому агенція з розвитку туризму всеукраїнська і всі ті, хто дотичні до цього моменту, до цього завдання, вони звернули увагу більше на внутрішній туризм. І є такі навіть там певні спеціалізовані програми «Мандруй Україною». Mm-hmm. І от це нам допомагає, так скажемо, не втрачати настрій, не втрачати надію, адже світову галузь туризму оця коронакриза відкинула на 7 років. Тобто настільки втрачаються доходи від галузі туризму, що 7 років прийдеться відновлюватися. Тому ми все одно, так скажемо, не втрачаємо надію і певні кроки робимо, потрапили в таку турбулентність, але зробили, що ми в цьому році зробили? Ми зробили туристичний веб-сайт міста, він зроблений 2 мовами, це важливо, тому поширюйте інформацію, вона є і англійською мовою. Є туристичні ролики, їх аж 2, які ми поширюємо, ви знаєте, в Укрзалізниці навіть, в поїздах швидкісних. До нас приїздили різні блогери, знімальні групи, і в тому числі завдяки проєкту, який реалізував відділ культури «Мала культурна столиця України». Загалом в нас було 151 публікація була про Славутич за цей 21 рік в різних джерелах. В різних джерелах, тобто від міжнародних до загальноукраїнських. Різні тематичні статті, і ми поступово їх постили впродовж, робили перепости, робили інформацію на всіх ресурсах наших славутицьких, але ви можете, ну, просто, так скажемо, всі разом погордитися тією роботою, яку ми промоційно зробили для Славутича за цей рік. Це дуже важливо. От, і блогери різні були, і навіть то канадський блогер, він у вас тут був, він просто потрапив на наші хештеги і вирішив приїхати. Він не планував, він просто, а як ми запитали, як ви потрапили до нас? А я побачив ваші там про Славутич, от вашу інформацію, ось так. Тому такі проекти, які грантові проекти, культурні проекти, які долучають до нас туристів і гостей взагалі міста, вони поширюють і вони дають потім
пожвавлення економіки, локальної економіки міста. І ми порахували, 4,5 тисячі гостей в нас було, і ми провели близько 800 людей екскурсії. Тобто, це, якщо вважати і рахувати, що в 20-му році їх там було в рази менше, а в 19-му році взагалі ми не обраховували, хто приїздить і так далі, то ну, для нас це досягнення. Окреме приміщення туристично-інформаційного центру відкрито. Воно працює також як бюро знахідок, воно працює також як крамниця сувенірів, причому сувеніри аутентичні, тобто вони вироблені в Славутичі. От ціни також досить приємні. Працює в нас там на вході, ви завжди можете побачити наш номер телефону. Якщо раптом, ну зараз пандемія, якщо раптом нас немає, завжди ви можете зателефонувати або ж ваші гості. Ми завжди приходимо в Славутичі, що йти там 7-10 хвилин, і ми вже вам продаємо всі сувеніри, ведемо всі екскурсії, тому приходьте до нас. Ми ще зробили друковану інформацію, яку ми зараз поширюємо на різних туристичних виставках, на різних туристичних акаунтах. Підписали різні, за цей період, по-моєму, 5 меморандумів або договорів про співпрацю. І ще ми підписали дуже важливу такий момент договір про співпрацю, коли ми з міста Славутича веземо на екскурсію на Чорнобильську атомну електростанцію. Ці тури, вони є, їх можна замовити, ваші гості Славутича можуть замовити, так? Або вони можуть бути навіть і індивідуальними, але головне, що турист, ми порахували, на сьогодні це, ну, у порівнянні це може бути не дуже великий показник, але в середньому 14 годин проводить в місті турист. Ну, ми прагнемо, щоб це було 48 годин. Тому ми ще тільки на тому 4,5, а не 5 балів. Якщо коротко, то Міла слухала уважно, так, дивилася. Слухала уважно, так, багато минуло часу, бо багато роботи, власне. Да. Якщо зараз отак взяти всю цю роботу, проаналізувати для себе особисто, яке найбільше досягнення за 2021 рік у КП АРР? В першу чергу, я думаю, що це якраз відкриття окремого приміщення туристично-інформаційного центру з необхідним потужним набором, стандартним для будь-якого туристичного міста. Це важливо, якщо ми претендуємо і в стратегії написали, що ми розвиваємо економіку на основі культури і туризму. І також розуміємо, що 2021 він був непростий з різних аспектів, з якими проблемами, власне, довелося зустрітися вам, які ви змогли подолати, вирішити. Так, проблеми. Проблеми дуже тільки коротко, бо часу вже мало. Да. Проблеми, ну, я повторюся і ще раз, що внутрішньо проблеми завжди вони існують і претензії існують у наших клієнтів. Це при передачі в оренду виникають різні моменти, такі, наприклад, як дах тече, так, в певному приміщенні, так, або там якісь проблеми з оплатою за наші послуги. Але ми намагаємося спланувати наші ремонтні роботи, вчасно виконати всі, так скажем, бажання, забаганки, так, наших, спілкуємося дуже уважно з нашими клієнтами і пропонуємо шляхи завжди вирішення, тому що ми розуміємо, що криза настала не тільки для наших клієнтів, а відповідно криза може настати з неплатежами і з такими моментами, коли вся інфраструктура Славутича, вона одночасно старіє, на жаль, да? Всі будівлі, вони одночасно там будуть перебувати, ну, будуть мати певні проблеми, але потроху плануємо ці всі моменти і вирішуємо. Mm-hmm.
Ну, 2021 рік минув, це вже історія. Які плани, власне, у вас на майбутнє? Не дивлячись на всі оці загрози від агресора там, і розмови про війну, президент казав, що треба зберігати спокій, працювати. От, власне, над чим будете працювати в цьому році? Так, у нас багато планів амбітних. Підсумую, ми проведемо другий інвестиційний форум. І ми зараз активно думаємо, яка цільова аудиторія цієї події. Ми плануємо її на весну, цю подію, і нам головне, наше завдання – продати Славутич, продати для наших нових інвесторів, нових підприємців, нових бізнесів, які тут відкриються. Незважаючи на всі виклики, планомірно просто йдемо до цієї мети. Ми будемо проводити співпрацю продовжувати з Чернігівською політехнікою. Це також наше одне з стратегічних завдань. Для того, щоб, якщо можливо не очне навчання, можливо щось, якісь заочні підготовчі курси, або якісь система відкритих лекцій, або ну, щось, щоб все-таки цю співпрацю ну, зміцнити. Щоб у нас було, поступово ми йшли всі разом до мети, коли Славутич може стати містом студентів. От. На сьогодні видається не дуже так реалістичне завдання, але ну, ми ставимо його перед собою. І ще все-таки посилення туристичної амбіції. І ми завжди пам'ятаємо, що поряд з нами потужна туристична дестинація. Тому що Славутич і Чорнобиль – це світовий магніт туристичний, але поряд з нами є класні історичні місця – Чернігів, Любич, наші сусіди. Тому от цей момент, щоб запропонувати клієнту туристичному більш цікавий маршрут, більш цікаві якісь моменти розваги, квести, гриб-тури і так далі, тобто щось таке цікаве, те, що можна побачити в регіоні, не тільки в Славутичі, от це наша третя мета. Ну, начебто все. Угу, про жінок зовсім не розказала, про бізнес-клуб. Ну, ладно. Ну, так. Можливо, наступного разу розкажете. Так. Тоді дякую вам за приємну розмову. Бажаю вам успіхів у роботі. Прощаюся зі славутичанами і бажаю нам усім миру. Дякую. Я бажаю всім міцного здоров'я і дякую за запрошення. Ще раз запрошую на наш сайт, де ви зможете завжди знайти всі новини останні. До побачення.